Тарас Шевченко. Минають літа молоді, минула доля, а надія в неволі знову за своє. І серцю жалю завдає. А може ще добро побачу, а може лихо переплачу. Води Дніпровий нап'юсь, на тебе, друже, подивлюсь. І може в тихій твоїй хаті я буду знову розмовляти з тобою, друже мій, боюсь. Боюся сам себе спитати, чи це колись подіється, чи може вже з неба подивлюсь на Україну. Подивлюсь на тебе, а іноді так буває, що і сльози не стане. І благав би я о смерті, так ти і Україна, і Дніпро, Крутобережі, і Надія, брате, не дайте мені Бога о смерті благати. А семітість гайдак у реби, алба та себе дана чинебі, смав мего баро гайорі з цвебі, відхути стіна шегамо гід гдебі. Смертлі сату сме від анджебі, квехнат холобець ме ара в цвеблі, мехути стіна ше вар монатрулі. Ну і замхмет рамуцхо халхші, та твоєбаші та ульос сулі. Ахалказрдобі смілісек цвеби, беди чамекра, хреба імеді, та твоєбаші чемім танджуелі, курюць монглелі да момшхамвелі. Кнепсі гетес чевестро гіде, кнепсі яве гамовитіро, клав даулі оцгалі днебросі, та мегобаро шенац кихіло. Кнеп ім шенц мудро кохшія, клав геє басо чемс мегобарса. Шішіке мі пхопс, ме мешінія, нам шеве гітхо чемсаве тавса. Ну ту мохте баес родисме, ту гадмо хедав зецитам квемот Украинаса. Шенц гадмо хедав, халаха хтеба цремлі мішреба. Задвар винадро болос гловані, нагам шен міхмоб да Украина. Шорц днебри, магал напіровані, та імедіця містіт ме ертад, ром шеве ведро сікудили хмерця.